Минулого тижня журналісти М-студіо побували на вулиці Панькевича, що після дощу перетворилася на Венецію. Вода залила дорогу, тротуари, двори жителів, а подекуди зайшла навіть у хати. Як і планували, з початком тижня обурені ужгородці сформували актив і попрямували до керівника водоканалу. Тут найперше спитали, коли нарешті ситуація буде вирішена. Все плавно, всі меблі. Були антисиметрія. Ми перед тим зробили євроремонт. Все пішло під одно місто. Все. Всі сусіди з боку. Всі сусіди з боку. Ви за вдома, люди, ви сусіді? Ми всі страдали. Спочатку розмова не склалася, сварки, переконання. Станіслав Карташов озвучував жителям про борги перед водоканалом. Ті, у свою чергу, кажуть, а за що платити? У вас є совість приходити сюди і нагнітати ситуацію, коли хтось був нести? Совість? А так. Совість та, що коли було все оплачено і дотепер воно і топило? У 2014 році довг по цьому адресу був 4,5 тисячі гривень. Так. Уплатився? Ні. Ні, 8800 на сьогоднішній день. За цей період. Згодом консенсус таки знайшли. В даний момент система лівневого каналізації міста Ужгорода знаходиться на балансі департаменту городського господарства. Проблема – забитые сети. Забитые сети, система общесплавная. То есть в нее поступают как дождевые воды с дорог, с прибудинкових територій, так і каналізація. Загруженість сітей там більше 75%. Ми давно ініціюємо, нам пообіцяли, що цю машину город купить. Возможно, даже на этой сессии будут выделены деньги для того, чтобы эту технику купить. Представник водоканалу каже, машина, яка може повністю прочистити труби, наразі в Ужгороді немає, а перекачка води звичним насосом не допоможе. За прочистку зливової каналізації наразі відповідає департамент міського господарства, власне, туди. Жителі і відправились після розмови у водоканалі. Це їхня проблема, це робота департаменту міської ради. Чекаємо їхні дії. Вони просили на завтра, сказав, що дасть дві машини, попробує цю прочистити каналізацію нам. Подивимося, що буде далі. Обіцяють, ну, я розумію, то великі гроші на то треба. Жителі ж написали звернення до депутатів, аби ті посприяли у виділенні матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків негоди, а також заміну мережі. Ну а наразі людям залишається сподіватися на милість природи, адже у те, що у міській раді візьмуться за вирішення питання, вже не вірять.